Доброго дня, ми з пані Капіталіною. У неї вдома в селі Ковалин Переяслав-Хмельницького району Київської області. 60 кілометрів від Верховної Ради, де зареєстровано законопроект про заборону хутрових ферм. Чому ми хочемо їх заборонити? От зараз подивимось. Вони забруднюють екологію, ми всі це знали. Що це означає прикладно? Ось вода. Щойно налили з крана, да? Можна налити знову. Так, це вода з крану. Як бачите, вона... Візуально, начебто, вона чиста. Так, начебто, да. Запах дивний. Запах дивний, так. Да. Але якщо ви її відстоїте, бачите, да, стає да, мутна, жовто-зелений відтінок. Да. Це просто візуально, але спиратися... Да. О, спиратися на свої все очі, звісно, не можна. Все через... Усе у нас серебро опускаємо, все у нас... Такий. Ну, люди, да, придумують як, нас... як боротися з цією землею. Не можна спиратися просто на очі, треба довіряти дослідженням. Ось дослідження, дивіться. Міністерство охорони здоров'я, державна установа Київський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я. Забор води з цієї вулиці Новомирської, села Ковалин, за 27 листопада 2018 року, тобто 3 місяці тому. Що виявлено? Виявлено порушення норм, висновок не відповідає нормам, що саме виявлено? Коліформні бактерії. Що таке коліформні бактерії? Це бактерії, які містяться в фекаліях теплокровних тварин. Як ви думаєте, тут скільки? 800 метрів чи кілометр до хутрової ферми. Як ви думаєте, про які фекалії теплокровних тварин йдеться, якщо в цій воді? Так, звісно, це... Норки, яка норкова ферма скидає вже 4 роки відходи просто під, небо. Під просто небо, да, біля забору. Зараз вони пообіцяли більше цього не робити, так коли ми це вивели на загальнонаціональний рівень, але вода досі забруднена, да, як ми бачимо на дослідженні. Саме через це там, де є лабораторні дослідження. Давайте подивимось по тим фермам, радимо всім громадам зробити такі дослідження і показати всім, яку воду ви п'єте і чому ви маєте пити воду з бактеріями, з фекаліями норок. Дякуємо.